Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. В нашій студії традиційно у цю пору о 20-й годині в четвер Руслан Романович Марцинки, міський голова міста Івано-Франківська. Вітаю. Доброго вечора всім. А також Руслан Гайда, директор теплокомуненерго. Вітаю, пане Руслане. Добрий вечір. У вас сьогодні дебют на нашому каналі. Я вас перше бачу на нас на телеканалі, і це чудово. Але, напевно, це так повинно бути, тому що ми входимо в період теплопостачання в місті, і до вас є теж багато запитань. Дякую, що ви у нас на ефірі. Руслан Романовичу, чим був цікавий цей тиждень? Що важливого було, окрім того, що ви готувалися до опалювального сезону? І я маю надію, що він десь найближчим часом вже буде включений, запрацюють наші батареї і буде в нас в місті тепло. Прошу. 16 числа ми сьогодні ухвалили рішення виконавчого комітету. 16 числа опалювальний сезон буде розпочати в місті Івано-Франківську. Зрозуміло, що будемо в першу чергу десь більше концентрувати увагу на опаленні в нічний час, тому що ми бачимо, які перепади зараз є. Тобто так, в день тепло, в день дуже тепло, 18-19 градусів, вночі навіть 3 градуси, 2 градуси, 2 градуси тепла. Тобто тому ми прийняли рішення 16 числа. Ми включаємо опалення, є хороша новина, не тільки теплокомуненерго, а сьогодні і отримав ліміти СТЕК, тобто не буде таких проблем, як того року, тобто коли майже місяць не включали ті будинки, а це понад 100 будинків, які обслуговуються, також ряд дитячих садочків, шкіл. Тому я думаю, що буде одночасно 16 числа включені котельні. Зрозуміло, що будуть проблеми, але, можливо, Руслан і про це розкаже більш детальніше. Тому працюємо, і я думаю, що все буде гаразд. Подій було насправді дуже багато таких і локального характеру, і більшого характеру. Ну, запам'яталося сьогодні батьківський форум. Ми збирали вперше в місті Івано-Франківську. Я не знаю, чи була така практика, але ми зібрали великий батьківський форум. Тому що освіта – це надзвичайно важлива така галузь, і батьки впливають, батьки допомагають, батьки формують освітянський простір, і ми вирішили зібрати такий великий форум. Це перший форум. Можливо, ми будемо подальшому робити по мікрорайонах, тому що проблеми кожного, хоча спільні проблеми освітні, але відрізняються. Скільки зібралося людей? От скільки зібралося людей 600 батьків. 600 батьків – це достатньо велика аудиторія. Мали можливість поговорити, мали можливість різні сфери зачепити. Тобто я більше говорив про господарку, що вдалося зробити, які пріоритети, що ми будемо робити в освіті. Освітяни говорили, зрозуміло, про методику, про освітні проблеми. Був віце-ректор нашого університету греко-католицького отець Борис Гобер, наш декан, то він дуже хорошу таку прородинні цінності дав. Потім були самі представники батьків. Гарний виступ голови батьківського комітету 5-ї школи був достатньо такий гарний, такий емоційний, емоційний людський виступ. Були виступи начальника ювенальної поліції, тобто поліція, яка працює з дітьми, саме достатньо багато було фактів. Були представники від медиків, зокрема пані Марія Бойко виступила. Ну і потім було неформальне таке спілкування вже в холі. Ну, багато було таких цікавих і пропозицій, і ми зробили анкетування. Кожен міг заповнити анкету, що би він хотів почути, яку би інформацію хотів би. Я думаю, що ми будемо це практикувати. Це така хороша. Це, до речі, дуже хороша практика, тому що, знову ж таки, ви зближуєтеся до влади, зближується до людей. Тобто є доступність. Є такий місток, знаєте, дуже важливо цей місток, і щоб ми ці проблеми спільно вирішували. Але що болить батьків? Тобто, чи погоджуються вони з новою українською школою? Чи погоджуються вони з тим, що управління шкіл перейшло до директорів? Тобто, чи відчувають вони вплив на директорів? Чи можуть вони десь домовлятися, дискусувати саме з директорами? Тому що ми знаємо, що вся практична відповідальність зараз лягає на їхні плечі. Там ну, батьки відчувають, і ми відчуваємо, що часи змінилися. І сьогодні батьки набагато, от цікаве було спостереження сьогодні по виступу, як змінилася освіта. Якщо сьогодні вже кожен батько, він вже більше причетний до школи. Тому що у всіх є гаджети, телефони. Сьогодні мама може з вчителькою переписуватися в гаджети, як її дитина. Тобто там групи. І це, і світ настільки динамічно, і діти настільки динамічно змінюються. Оці виклики треба відчути і треба дати відповіді. От ми про це говорили. Ми говорили про такі, ну знаєте,
Так, є господарські питання, є дуже багато проблем, зрозуміло, нікуди. Там в тій школі треба кухню відремонтувати, там майданчик поставити, там дах відремонтувати. Тобто ці проблеми нікуди не діваються, і ми над ними працюємо. Можливо, не так, як би нам хотілося, але все-таки в цьому напрямку теж є успіхи. Бо цього року понад 100 мільйонів гривень ми вклали в нашу освіту. Пане Романовичу, а є таке розуміння людей, що ми прийдемо до того часу, що по школах, по інфраструктурі того чи іншого району буде цінова політика будинків, квартир, продажі, купівлі, тому що практика показує, що в цьому цивілізованому світі, якщо школа якісна і там якісні працівники працюють, то на ринку навіть нерухомості той район стає набагато дорожчим. Тобто от є це відчуття причетності до взагалі до такого? Що я відчуваю, є мода сьогодні на дитячі так. садочки. Буквально вчора я був на відкритті приватного садочка там за мостом у Горниках. Тобто наші будівельники доходять до того, що яка це будівельна компанія? Бо в нас вже відкривався один садочок. Це спілка забудівників відкрила. Перед тим це було Арсенал Сіті. І зараз уже навіть приватник будує школу. Тобто повноцінну школу, яка запрацює в мікрорайоні Шухевичів, там далі в новому мікрорайоні. Все-таки. Знаєте, тобто є усвідомлення, що це є, є усвідомлення, ринок. І однозначно. Навіть, хочу сказати, нещодавно я був на відкритті на Івасюка, відкрили три групи. В монастир зробив окреме крило. І дуже гарна там система виховання. Я думаю, що ця система... Свого роду католицька школа, так? Так, це католицький садок. А це католицький садок. Садок. І я думаю, що ця система буде розвиватися. І в принципі в світі є католицькі школи. І в принципі закон передбачає, що зараз кошти будуть державні йти за дитиною. І так батьки, як в медицині. Батьки будуть вибирати. Хоча ця система, яка сьогодні взяли за основу все-таки польську модель, вона дуже така цікава, тому що вона передбачає округа освітні. Тобто і діти і вона більше такого етапу зрівняловки. Тобто вона покликана, щоб не було елітних шкіл і не елітних шкіл. Наскільки, але якщо будуть це, кошти йти за дітьми, то не наскільки буде цих елітних, це елітних. Можливо, знаєте, я можу тут подискутувати, тому, тому набагато є питань. Тобто задумка хороша, щоб не було там привілейованих шкіл і шкіл, скажімо, з поганим, а щоб скрізь був освітній процес достатньо якісний. Але в нашому суспільстві, коли відбувається реформа, треба давати кошти, треба їх давати вчасно, так як по новій українській школі. Тобто кошти вчасно не було дано, підручники вчасно не було. Навішали фінансування на місцеві органи влади, якась місцева рада змогла швидше зробити, якась, але цілісної картини немає, тому це є надзвичайна проблема. Але навіть це не основне. Кажу, основне – це дитина і оце виховання. Чому ми сьогодні зробили форум під назвою «Дитина – найвища цінність школи». Тобто, бо це так і має бути. Тобто, в основі є дитина, в основі є зміни, які відбулися протягом цих років, методи роботи. І це надзвичайно важливо, така глибока... Руслане Романовичу, дякую вам за це, тому що маємо телефонний дзвінок і мусимо відвлектися на розмову з нашим глядачем. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора. У мене таке запитання. Всі ми пам'ятаємо, що спочатку цього року по телебаченню, по газетах писалося і розказувалося, що цей рік буде рік громадського транспорту, що це буде великий прорив. Будуть десятки тролейбусів, десятки автобусів. Рік якось йде вже до завершення. А що скрізь тих 6 автобусів, ні тих десятків тролейбусів, ні тих десятків автобусів не видно? Чи будуть вони до кінця року, що вже цей рік? Так і мене буде наступний рік. Ми зрозуміли. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Слухаємо. Автобуси будуть точно. Тобто 24 автобуси мають бути до кінця року. Вони вже виготовляються, тобто Богдани. Тролейбуси теж виготовляються, це білоруси. Орієнтовна поставка до 1 квітня наступного року. Тендер по будівництву тролейбусної лінії зараз якраз відбувається. І 4 компанії, які викупили тендерну документацію, 2 українські, 1 австрійська, 1 іспанська. Тобто цей процес рухається.
На жаль, мені би хотілося б швидше, щоб це. Ну, можливо, скажіть витоки, чому воно так складається? Ну, тому, в основному, тому що це достатньо складні процедури, в тому числі фінансові. Тендерні закупівлі. Не завжди наші, навіть от кажуть, місцевий виробник. Так? Концерн «Богдан» мав поставити нам автобуси до 1 вересня, 12 автобусів. Ну, концерн «Богдан», підписана угода, все. Ну, вони в односторонньому порядку перенесли терміни поставки на 2 місяці. І якось впливу юридично, так, можна судитися, можна там подавати, але зважаючи на те, що нам треба автобуси, ну, ми змушені були піти на ці поступки, що вони будуть пізніше. Знову ж таки, по тролейбусах, для прикладу. Дуже довге було погодження Європейським банком реконструкції та розвитку. Дуже багато таких процедур, яких треба проходити. Тобто, наприклад, якщо це кошти європейські, треба зробити аудит, треба зробити там повністю. Ну, це буквально така величезна процедура. Але основне, що вже відбулося, вже є виробник, який робить ці. Тобто, все-таки ми маємо надію, що. Ну, значно, я розумію, що нам би хотілося швидше. Мені би хотілося швидше. Тож мені би хотілося, щоб все це було. Те, що сказав, що було виконано. Щоб було виконано на 100%. Ну, але є об'єктивні причини, і основне, що ми рухаємося в цьому напрямку, я думаю, що автобуси. Слава, ми ще про транспорт будемо говорити, але маємо знову глядача. Давайте послухаємо його. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Ситуація наступним чином. Я живу на вулиці Галицька, 59. Угу. У нас біля будинку самовільна автостоянка автобусів, які їздять на в село Майдан, там, ну і в інші напрямки. Тобто вони стають практично на території біля будинку. Неможливо ні вийти з будинку, ні нічого. Скажіть, будь ласка, можливо врегулювати це питання? Ми зрозуміли ваше питання, дякуємо. Можна відповідати? Так. Ну, там передбачається реконструкція. Там зараз з одного боку іде ремонт торгового центру, ну, буде відкритий АТБ, а з другого боку є, розбирається відповідно колишні приміщення Укрнафти. І відповідно з другого боку там. Це ви біля бувшого мебельного магазину? Біля мебельного магазину. І там має бути благоустрій, суцільний благоустрій для того, щоб упорядкувати цю територію. Тобто там не буде можливості заїжджати цим? Там не буде можливості. Ми навіть цього року планували, ми виділили кошти, щоб зробити силами міста благоустрій, але потім побачили, що АТБ і з другого боку будівництво, і прийняли рішення, що за рахунок них зробити ці роботи, зекономити кошти. Тому от така ситуація. Ну, але транспорт там роками зупинявся. А на час цього колапсу, будемо говорити, чи цих ремонтних, можна поставити на час, блоки якісь? На час, я думаю, що ми десь якось врегулюємо питання, щоб вони все-таки вибрали якесь одне місце і, можливо, навіть пересунули там на ту стоянку, де калузькі автобуси зупиняються. Руслан Романович, маємо 2 телефонних дзвінки. Пане Руслане, в мене до вас надто запитання, але поки що ще відпочиньте, хай люди скажуть свої всі проблеми, які в них є. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас. Наступний дзвінок ми маємо. Так, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір вам. Пане Марченків. Прошу. До вас дзвоню з вулиці Набережної. Угу. Ви колись весною обіцяли, що в цьому році будуть вже облагостроювати цей мікрорайон. Там дорожки робити, упорядковувати, що треба там. І поки що літо минається, а нічого ніхто не робить. Ми маємо. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок, але маємо наступного глядача. Давайте послухаємо. Слухаємо вас, ви в ефірі говоріть. Слухаємо вас, будь ласка, спілкуйтесь з нами. Добре. Так, тільки я вас попрошу, відійдіть від телеприймача, трішки відійдіть від цього телевізора. І слухайте нас в телефонну трубку. Слухаємо. Алло? Так, слухаємо так, вас. Так, ми чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Я живу на вулиці Сивоненко. Мене цікавить дуже таке питання. От зараз починається у нас опалювальний сезон. І я хочу знати, як буде місто, чи хто має регулювати, щоб ми не не гріли повітря зараз. Зараз почнуть включати батареї, почнуть шкварити, а люди не будуть мати потім як платити ці шалені гроші. Все говорить нам всім, кажуть, щоб ми економили, щоб ми утеплялися. А ми не можемо утеплятися, тому що нам приходиться відкривати вікна і випускати тепло на вулиці. Як то питання
вирішуватись. Ми зараз в нашому ефірі маємо людину, яка за це внесе відповідальність і зараз все нам розкаже. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Пане Руслане, прошу, будь ласка, розкажіть про опалювальний сезон і як ми будемо жити цієї зими з цими стінами. В Івано-Франківську розпочнеться згідно розпорядження міського голови 16 жовтня цього року. Підприємство повністю готове до опалювального сезону, 31 котельня, 25 центральних теплових пунктів готові до роботи. Підприємство наше подає теплоносії на 570 будинків, які знаходяться в місті Івано-Франківську, 26 шкіл, 18 дитячих садочків і 15 лікувальних закладів. От видно, для... хто займається теплом, знає всі цифри. Для деяких лікувальних закладів опалювальний сезон почався вже з 3-го числа, згідно розпорядження міського голови. Угу. Це 5 лікувальних закладів, дитяча лікарня, пологовий центр, міська клінічна лікарня. Угу. Вони вже отримують теплоносії з 3 жовтня, тому що на цей період якраз були холодні ночі, і ми подали в лікувальні заклади теплоносії, я кажу, ще раз повторюю, згідно розпорядження міського голови. Що стосується даного запитання, то ми будемо плавно заходити в опалювальний сезон. У нас є зараз, ми знаємо, є різкі перепади температури, в ньому 18-19 градусів, вночі 3-4, деколи 2 градуси тепла. Котельні будуть працювати в нічний час, зранку ми їх будемо зупиняти, угу. Цілий день вони будуть не працювати. В вечірній час, коли буде знижуватись температура, ми будемо запускати котельні. Тобто є котельні. Така можливість, будем, тобто регулювати будем, цей будем баланс. Плавно, міський голова нам нарізав. Ряд перелік питань, що в нас опалювальний сезон зайшов плавно в місті Івано-Франківську, щоб мешканці відчули, що ми є з теплом. Але з теплом ми будемо, я рахую, що ми з теплом будемо. Але ми будемо продовжувати вашу розмову, ми маємо два телефонні дзвінки. Будемо слухати наших глядачів. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Алло. Так, так, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Марцинків, це дзвонять з вулиці Набережної. В одному із прямих ефірів ще весною ви обіцяли, що вже в цьому році будуть облаштовувати мікрорайон Набережна. Але поки що нічого не робиться, а вже літо пройшло. Це вже друге питання. З того самого приводу. Ми зрозуміли ваше питання, дякуємо. Зараз міський голова дасть відповідь, але ми маємо наступного глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотів би поцікавити 41-й маршрут, це новий маршрут. Скажіть, будь ласка, який саме маршрут? 41К. Добре, дякую вам за ваше запитання. Прошу. Маємо набережну, маємо 41К маршрут. По набережній у нас, насправді, на мікрорайоні набережна роботи тривають. Єдине, що ми обіцяли цього року розпочати на вулиці Набережна 2, Галицька 115. Тобто той мікрорайон. Зараз відбуваються тендерні закупівлі і відбудеться тендер. Відповідно, будемо приступати до виконання робіт. Але станом на сьогодні цього року завершені роботи по вулиці Пулія 10, 8. Поточний ремонт виконаний дороги до 17-ї школи. Відповідний. Крім того, в роботі Галицька 91, 93, Пулія 1-3. Тобто це в цьому мікрорайоні, які роботи. Набережна 2 ми плануємо розпочати ці роботи. Ясно, що не завершимо, тому що рік завершується, але обов'язково будемо далі рухатися в даному мікрорайоні щодо ремонтів дворів. На жаль, основна проблема, яка є для міста Івано-Франківська сьогодні, це є виплата заробітних плат вчителів, лікарів, комунальних підприємств. Тому ми змушені були десь обрізати певні видатки на двори, на дороги, на інші, щоб виплатити заробітну плату. Але саме оця адреса, яку я назвав, є в планах, і ми будемо обов'язково там робити роботу. Щодо маршруту? Щодо маршруту 41К – це той маршрут, про який говорив перший. Це 41-й комунальний маршрут, тобто тому 41К. Ми пустили каросу зараз. Це в мікрорайону Опришівці, де було найбільше скарг щодо транспорту. Ми його пустили, зважаючи на те, що ще немає тих нових автобусів, але цей маршрут передбачили, що там має працювати щонайменше 8 одиниць транспорту, які мають забезпечити Каскад, Коновальця, Опришівці, а субота, неділя
вони будуть їздити до кладовища, тому що це ще одне з питань. Тобто вони вже запущені чи тільки планують? Запущений одна кароса, яка сьогодні додатково, тому що 41-й є ще приватний перевізник, який перевозить, але ми для того, щоб підсилити допомогти, особливо в ранішній час і вечірній час. А в перспективі, ну я думаю, що це перспектива найближчого часу, там буде повноцінний комунальний маршрут, приватний перевізник іде з цього маршруту, тобто підсилює свій якийсь приватний маршрут, а це повністю буде 41К маршрут. Пане Романовичу, дякую. Маємо два телефонних дзвінки, давайте послухаємо наших глядачів. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо. Так, ви в ефірі, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотіла запитання вам задати. Скажіть, будь ласка, вулиця Фігуля по Кермелюка, то є в один бік і другий, коли в нас це буде ремонтувати, то гірше, як в селі десь у Верховині чи де забите село. Це вулиця міста рахується, ви ремонтуєте дороги такі файні. А тут, якби все прийшли, дощ іде, то ями, то може буде кораблі брати, скоро і плисти по цій вулиці. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок, але послухаємо наступного глядача. Слухаємо вас. Ви на зв'язку. Якщо ви ще є на зв'язку, будь ласка, спілкуйтесь з нами. Слухаємо вас. Так, ви на зв'язку, будь ласка, говоріть. Я спитав пана Марченка. Прошу, слухаємо. Пана Марченка, я би хотів запитати насчет Франківської... Ще раз, будь ласка, скажіть. Франківської карточки. От є то, я є інвалід другої групи, без ноги. І чому я маю якийсь шкільйон протезаний косий? А я працюю Франківську і маю перекам платити гроші. А ще раз, будь ласка, скажіть, кому маєте платити гроші? Ну, перевізникам. Перевізникам, так? Я їду в транспорті 39-й. Ну, ми зрозуміли. Тобто в 39-му... Я так розумію, що не прописаний Івано-Франківську. Тобто, чого... З Косово. Але має другу групу інвалідності, так? Угу. Тобто яка тут форма? Повинні люди платити? Валід першої і другої групи мають без карточки Івано-Франківця. Тобто це є передбачено, є певні категорії. Але це люди, які в Івано-Франківську проживають, а не в Косові? Ні, теж немає значення. Валід першої і другої групи. Третя група вже не підпадає. Але потрібно називати, 39-й маршрут я виясню. Тобто проведемо такі бесіди з відповідним перевізником 39-го маршруту. Тобто інваліди першої, другої групи, учасники бойових дій, тобто є пільгові категорії, які по всій країні без обмежень. А щодо пенсіонерів, щодо інвалідів третьої групи, там є ряд визначених категорій, це вже ми в Івано-Франківську визначили. До речі, хочу сказати, що 62 тисячі сьогодні івано-франківців мають картку франківця, мають можливість скористатися безкоштовним проїздом. Це достатньо велика кількість, і в багатьох містах такого немає. От, наприклад, в сусідньому Тернополі, там є тільки соціальні маршрути, там раз на якийсь період часу безкоштовні. У других це є плата там. Менша, але є плата. В деяких містах то взагалі немає. От у Львові, наприклад, немає. Відсутня така пільга. Тобто ми пішли на зустріч як пенсіонерам, як пільговим категоріям, так і діти шкільного віку сьогодні без обмежень. Крім того, ми не витрачаємо на це кошти. Тобто перевізники не отримують компенсації. Це така є джентльменська угода. Домовленість. То, що є випадки, коли, будь ласка, телефонуйте, є гаряча лінія 1580. Можна телефонувати, казати, який номер перевізника саме, от, якщо ви маєте інвалідність другої групи. Тому, будь ласка, телефонуйте. І вулиця Фігуля. Є певний план, який затверджений. 198 кілометрів доріг в місті Франківську. На жаль, ми не можемо сьогодні там одномоментно зробити всі вулиці, які є в Івано-Франківську, є певний план в цьому мікрорайоні. Кармелюка зроблена, частина Линкавського. Я думаю, що наступного року це буде продовження вулиці Линкавського. І вулиця Кривоноса, яка потребує ремонту, і Фіголя, і Ясінських, і інші вулички. Будемо доходити. Цього року нам вдалося все-таки і в роботі є, і відремонтувати 18 доріг Іванов. Зараз, для прикладу, буквально вчора я був на вулиці Республіканській, навіть в вашій програмі. Ну, але це, знову ж таки, не процес одного дня. Наприклад, люди телефонували
в кожному, можливо, навіть ефірі, тільки на початку ми почали. Цей от зараз ми так, люди телефонували, що кожен хотів. Ну очевидно, що все Республіканська зараз от в роботі. Я думаю, що цього року ми вже будемо мати нормальну вулицю Республіканську, доїзд до вулиці Матейки. Макогонов в програмі дзвонили. Робиться активно роботи. Можливо, в нижньому шарі, але буде зроблено. Проб'єте північний бульвар. Теж північний південний бульвар зараз розбираємо. Тут робиться 24 серпня Стуса сьогодні заасфальтували. Вже верхнім шаром повністю повноцінна робота. Та ж саме, що затягнулося, нам не повезло трохи з підрядником Вовчинецька, яка ми кров з носа мусимо заасфальтувати її зараз протягом цих пару днів. І роботи тривають. До речі, вже глядачі втомилися. Вони спочатку телефонували. Марійки Підгірянки вулиця. В нижньому шарі вже зроблена, буквально верхній шар. І тротуари зробили. Не тільки дорогу робимо. Ми ж робимо тротуари, де треба освітлення робимо. Вулиця Княгинин, яку ми цього року відкрили. Вулиця Паркова, яку відкрили. Ну так хочеться. Романовичу, маємо телефонний дзвінок. Давайте не будемо тримати наших глядачів на лінії. Слухаємо вас. Якщо ви ще на лінії, будь ласка, спілкуйтесь з нами. Слухаємо вас. Ви на зв'язку. Доброго вечора. Пане Руслан. Добрий вечір. Голосніше дайте нам. Руслан Романович, я по такому питанню. Так, так. От я вже вам раз дзвонив. Дзвонили, так. Пішохідний перехід, вулиця Максимовича. Що вода стоїть, вода стоїть. От, і вода. Загайдачного. Вже пішохода збило там, знак поставили, що знака не видно, ніхто не пропускає, невже трудно там нарисувати. Угу. Пішохідний перехід. Добре. Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо за телефонний дзвінок, прошу. Там є проблема по цій вулиці, коли її асфальтували, не міняли мережі. Якщо ви помітили, на вулиці Галицькій, там час від часу розкопують, і от є проблема, тоді просто... закатали і все. Закатали асфальт, забили ями, зверху дали, але все-таки треба такі, в таких вулицях, це такий, знаєте, хочеться і дешево зробити, але по-правильному треба міняти мережі, треба робити. Якщо робити дороги, то треба міняти мережі. Треба робити. Але це затягує час, зрозуміло, що затягує час. Ну, одна єдина, напевно, порада. Але ось пішохідний перехід обов'язково зробимо і подивимося, що ще можна зробити. Що треба набратися, напевно, терпіння. Але маємо знову два телефонні дзвінки. Пане Руслане, я вас сьогодні не буду нічого питати. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть, будь ласка. Ви на зв'язку. Я меж поліційськості. І те, як є зараз величезна проблема, така як всім відома автостанція номер 4. А яка вулиця? Я прошу вибачення. Туалету. Підскажіть, яка вулиця? Людям куди сходити в туалет. Всі, хто добирається, їде в село, не може ніхто куди сходити в туалет, бо там дуже така велика проблема, як є туалет закрит, це більше кріп, ніхто не може ним користатися. А ви би не могли нагадати все-таки адресу ще раз? Юнос, це Юності, АС-4. Це Юності, автостанція номер 4. Туалет. Все, ми зрозуміли. Наступний дзвінок дайте, будь ласка. Слухаємо вас. Наступний... Добрий вечір. Руслан Романович, таке питання. На 3 тижні тому на вулиці Пилипа Орлика, тут ближче до Березьовська, Бельведерська, розкопали газовики тротуар. Ага. Вони зробили, виконали аварійні роботи, зібрались, поїхали, так і лишили ті катакомби, ніхто не поставив ні плитку, як то було раніше, і до цього часу стоїть. Люди незручно ходити, дітям коляски возити, дітей на колясках, пора вже після себе треба прибирати, якщо робили якісь ремонтні роботи. Ми зрозуміли ваше питання, дякуємо. Я попрошу наступний телефонний дзвінок, там на очікує людина, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас, ви на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання до Руслана Романовича. Руслана, таке запитання до вас. Прибираючи місто, як прибиральниці по вулицях, так і зона, машини, так і так, це видно, це ми вдячні за це. Як можна зробити, як зобов'язати будівельників, які машинами вставляють будівельні матеріали, мити колеса і так далі, які просто виїжджають з будов, це все, що зранку прибирає, буквально до 11 години болото, порох, це зараз суха погода. Якщо буде зараз, підуть дощі, місто буде по коліна болото. Як можна вплинути на забудівельників? Дякую.
Ми зрозуміли, ми маємо три телефонні дзвінки, які маємо надати відповідь. Будь ласка, я попрошу операторів зв'язку записуйте запитання, якщо є наступні телефонні дзвінки. Юності, Пилипа Орлика, прибирання будівельних... Поки що змити колеса, Держрудконтроль, наша інспекція і водоканал зараз перевіряють, якраз от відбуваються перевірки щодо миття колес. Тільки 4 компанії заключили з водоканалом сьогодні угоди про миття колес. По інших є проблема, складаємо протоколи, складаємо такі. Тобто технічно люди не готові, так як це в цивілізованому світі, що мають свої компресора і змивають зразу будівельні майданчики. Тільки 4 компанії сьогодні підписали угоду, ну тому що навіть якщо є будова, все рівно є водопостачання, тому ми маємо цю статистику, тому над цим працюємо. Пилип Орлика, Бельведерська, перевірю, буквально вівторок у нас була оперативна нарада, якраз заслуховував всіх керівників щодо розкопок і давали доручення. Сьогодні є близько 100 розкопок різними організаціями, в тому числі Теплокомуненерго. Ми контролюємо, є питання з людьми у цих підприємствах, є питання з компаніями, які заробляють такі роботи, але ми зобов'яжемо облгаз в найближчі час, буквально дні це зробити. Тобто ще на Теплокомуненерго ви маєте вплив, а на облгаз? Ну, облгаз – це більше, ну, це приватна структура. Ми можемо, так, ми їх кличемо на наради, ми піднімаємо питання, ну, але все-таки я не призначаю керівника впливу набагато менше, чим на Теплокомуненерго, чи на водоканал. Ну і щодо АС-4 юності, щодо туалету, перший раз це питання, дякую, подумаємо, як це вирішити. Ми, наприклад, поставили, була така вічна проблема на останніх зупинках, там на Каскаді, на Джохара Дудаєва, на пасічні туалети для водіїв громадського маршрутів. Ми встановили таких 3 туалети, вони достатньо себе непогано показують, вивчимо це питання. По крайній мірі, люди вже не телефонують і не говорять, що там забули якийсь громадський туалет. Тому ми це обов'язково врахуємо. Дякую. Пане Руслане, питання до вас. Ліміти підписані з газовими компаніями? Тобто в нас не буде, наскільки розумію, як говорить міський голова, в нас не буде тих таких потрясінь впродовж цієї зими. Але скажіть, чи технологічно можна щось зробити? Ну, бо економія надзвичайно важлива. Те, що ви там запалюєте, гасите котельні, воно теж, мабуть, трошечки впливає, тому що треба потім догрівати цю воду. Чи є, можливо, якісь технологічні процеси, які можна уникнути цих моментів? Або, можливо, щось нове, новітнє ставити, там, бойлера якісь від сонця, від вітру? Може, щось є таке у вас? Я хочу сказати, що у нас в місті Івано-Франківську на протязі там вже попередніх 3 років було зроблено, я думаю, поставлені ЄТП на 58 будинків, які дають можливість регулювати якраз ці процеси, коли холодно і коли тепло. Зараз працюємо далі, працюємо з ЄБР, маємо на виході тендер по встановленню ще 170 ІТП на мікрорайоні Пасіч, на мікрорайоні Дорошенка. Але ви розшифровуєте ІТП, щоб ми глядачі знали. Індивідуальний тепловий пункт, який буде стояти в кожному будинку, який дасть можливість регулювати подачу теплоносія. Відповідно, вам менше тратити. Автоматично люди заощадять на оплаті за тепло. Так, якраз те, що жінка телефонувала. Це процес триває, Теплокомуненерго працює. Але, даруйте, але ми не можемо самі це потягнути. Тобто нам треба все-таки зовнішнього якогось інвестора, який може допомогти. Так, це дорогостоюче обладнання. Ми маємо грантові кошти на встановлення ЄТП. Івано-Франківськ – одне з кращих міст в Україні по цьому відношенню. Ми маємо 3,6 мільйона грантових коштів євро на встановлення ЄТП в місті Івано-Франківську, я вже сказав, на цих будинках. Ну, ми б не мали, якби не отримали ще ту нагороду, яку недавно отримали. Правда? Місто Івано-Франківськ йде зараз в лідерах по багатьох позиціях, по рейтингу. І воно саме комфортне для мешканців міста, для проживання людей. І ми робимо всі зусилля для того, щоб наші мешканці отримували якісну послугу. Вона не так просто її зробити і не так швидко, якби люди хотіли. Завтра включив рубільники, щоб все було гаразд. Але поступово підприємство оновлюється, ми запозичуємо європейські технології, міняємо котли, модернізуємо наше підприємство, міняємо теплотраси. Ну, видно, по цьому році ми маємо більше 160 розкопків.
там, де ми робили якісь ремонтні роботи або прокладали нові траси. Ну, ви знаєте, у нас от загально, ну, так би мовити, взяти історично, якщо розкопки, то значить це недбалість роботи, бо копають, проривають, копають. Бачите, можливо, у нас не таке сприйняття, як би хотілося. Тобто, якщо робляться розкопки, то що ми робимо? Ми ремонтуємо міняємо? На деяких ділянках траси ми просто ведемо ремонт і вирізаємо куски прогнивших труб, вставляємо другі. А там, де у нас заплановані роботи згідно інвестиційної складової, то ми міняємо цілі ділянки трас на попередньо ізольовані труби. Хочу сказати, що в нас 131 кілометр трас по місту Івано-Франківську, трасам більше вже 40-30 років. Це доріг 190, а трас 130. А якщо це в однотрубному вимірі? Якщо в двотрубному вимірі, бо там дві труби, то значить 260, у нас більше трас кілометрового, ніж доріг Івано-Франківську. Це досить велике господарство, яке охоплює практично ціле наше місто. Роботи ведуться, але вони потребують дуже значних коштів. Міський бюджет нам виділяє додатково кошти. Тих грошей, які платять нам мешканці, і які встановлені тарифи у нас, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не покривають. Але якщо розібратися, тобто ті тарифи, які є, вони не окуповують видатки. Тобто все рівно має бути якась дотація з міського бюджету. Однозначно, дотація з міського бюджету. Без дотації міського бюджету підприємство би не мало змоги робити такі роботи, які вони роблять на протязі цих останніх років. Пане Руслане, ще одне таке питання. Ви знаєте, от той момент, коли давали субсидії, жінка правильно говорила, тобто в нас батареї тріщали від тепла і так далі. Як в цьому році, коли ті субсидії зменшені, є вже більший контроль за субсидіями, як воно буде відбуватися? Тобто, наскільки люди дадуть собі раду? Ми, на превеликий жаль, не можемо ні з міського бюджету покрити цю різницю в субсидіях, і так само підприємство Теплокомуненерго не може забезпечити людей безкоштовним теплоносієм. Ми за газ платимо гроші, і хочу сказати, що ті всі кошти, які поступають до нас, на наш рахунок і оплату за опалення, від населення, вони автоматично йдуть по розщепленню. Ми, до речі, говорили, 10-15% лишається в розпорядженні підприємства, все решта забирається на оплату за НАК «Нафтогаз». Тобто ви не підписуєте платіжку відіслати ці гроші туди, в Кабмін, або... Ні, вони автоматично забираються без нас, так, згідно нашого розпорядчого рахунку, який відкритий в Ощадбанку. Але я не можу зрозуміти, от ми говорили про на цю тему, ну це якісь парадоксальні речі, ну це господарська діяльність, як ці кошти можуть автоматично іти на інші рахунки, коли ви маєте ними регулювати, правда? Один з самих, будемо говорити, таких великих постачальників, це нас НАК «Нафтогаз України», там монополіст наш. Монополіст України, який поставляє газ на всі теплогенеруючі організації по цілій нашій державі. І автоматично перед ними велика заборгованість, так як тарифи на сьогоднішній день не відшкодовують повністю витрати підприємства. От і тому виходить різниця в тарифах, яку на сьогоднішній день держава не покриває. В попередні роки, там 14-15 рік, вона покривала. Цього року було виділено, того року не було виділено різниця в тарифах. Цього року було виділено різниця в тарифах для нашої області 8 мільйонів гривень. Вона була розподіленням між теплогенеруючими компаніями Івано-Франківської області. Наше підприємство отримало 2 мільйони 300 тисяч гривень на відшкодування різниці в тарифах. Ну а решта, ми недостаючі кошти, ми отримуємо з міського бюджету. Ну, тут парадокс виходить, що держава сама довела до певних тих боргів, тому що свого часу не покривалася різниця в тарифах, свого часу, відповідно, підприємство не могло сплачувати ті і відповідні платежі за газ і певні податки. Сьогодні нараховуються пені, штрафи, нараховуються відповідно різноманітні нарахування, і тому є ті проблеми, які сформувалися роками. Ми вирішуємо ці проблеми, ми говоримо про те, що для того, щоб ефективно система працювала, ми повинні збільшувати заробітну плату для людей, і ми збільшили цього року заробітну плату. Даруйте, але були такі часи, що 4 дня працювали, особливо в літній період часу. Люди зараз був збережений повністю 5-денний робочий день. Ну, я думаю, що це теж позитивно вплине на саму опалювальний сезон цього року. Тому дуже-дуже непроста зараз ситуація в комунальному взагалі господарстві, не тільки в Теплокомуненерго, і водоканал, і муніципальна дорожня служба, і багато інших підприємств потребують вакансій. Тобто близько 250 вакансій, буквально цей західний кур'єр, ми надрукували всі вакансії, можна зайти на сайт, подивитися, скільки необхідних є вакансій. І хочу також ще нагадати, що ми звертаємося до мешканців Івано-Франківська. Є робота на локомотиво-ремонтному заводі. Від 8 тисяч гривень сьогодні оплата праці. Тому, будь ласка, зголошуйтеся, є можливість працювати.
І тому для нас надзвичайно важливо зараз зберегти галузі, зберегти комунальні наші підприємства, зберегти людей, фахівців, тому що фахівців не так багато залишилося. Сьогодні хорошого слюсара чи хорошого зварника знайти на підприємство – це величезна проблема. Хорошого електрика для міст світла. Тому дуже багато таких питань, які навіть задають, не завжди можеш виконати… На рівні міста це неможливо… Це неможливо так на 100% вирішити. І от… Незважаючи на це, керівники все-таки умудряються робити ті роботи, які є, і робити їх на тому можливому рівні, який сьогодні дозволяє ринок праці, дозволяє фінансування. Так, тому що якщо б була якась підтримка від держави, тобто від уряду, не закручувати гайки, а навпаки чимось допомагати, кредитувати, давати легкі кредити, там хоч 3%, а не такі кабальні, як у нас було зовсім інше. Руслан Романович, маємо такі питання. Ремонт дворових доріг між 3-м, 5-м, 15-м будинком Республіканська площа, якщо я не помиляюся. Республіканська. Ну, так, даруйте. Так. Перше робимо дорогу Республіканську, потім рухаємося в двори. Ну, то не можемо зразу. Перше завдання – зробити вулицю Республіканську. Зараз… Ну, напевно, треба було з дворів починати, а потім робити дорогу. А потім переходимо, там справді розбитий двір, Республіканська, 3-5. Але важливо, що люди… хвилюються за свої двори. Ну, це добре, даруйте, що вони телефонують. Окрім Республіканської, в тому районі треба робити Озаркевича, де теж телефонують. В тому районі треба робити Жилихіївського. Тобто, насправді, там, ну, в кожному мікрорайоні є багато роботи. Якщо роками нічого не робилося, ну так, або мало робилося, то неможливо це зробити. Навіть, даруйте, за 2-3 роки от зробити всі вулички, зробити всі. Якщо б були достатньо коштів, зрозуміло, можливо, але в кожному мікрорайоні робиться робота. В кожному мікрорайоні сьогодні та чи вулиця, чи двір, чи скверик, чи, скажімо, інші заклади сьогодні в роботі є. Пане Руслане, вулиця Молодіжна, 32. Коли буде проведене промивання батарей? Таке питання до вас. Це є питання, в першу чергу, не до Теплокомуненерго, це є питання до управляючої компанії. Угу. Наскільки я знаю, вулиця Молодіжна обслуговує МІУК. Якщо вони викладуть договор, заплатять кошти, я думаю, що наші спеціалісти приїдуть і цю процедуру зроблять, промиють батареї. Але це додаткова послуга, яка свою управляючу команду, компанію треба вирішити. Тобто люди, які мають управляючу компанію, МІУК, вони повинні звернутися до них. Так, запропонувати, запросити, і це зробиться. Так. Робиться. Коли буде облаштовано двір Гната Хоткевича? 67, якщо не помиляюся, так мені продиктували. 57А, перепрошую. 67. Відбувся тендер. Зараз очікуємо, тому що з коштами є реальна проблема. І очікуємо дати аванс, і має приступити той підрядник. Є переможець, я думаю, що найближчим часом дамо фінансування і розпочнуться роботи. Хоча роботи затягнуться на наступний рік, тому що неможливо цього року там. Потрібно і мережі перекласти, і дощівку зробити, тобто неможливо це зробити до кінця року, але цього року ми почнемо, наступного року завершимо. Це величезний двір, не тільки 67А, тому що там йде 65, 67А, такий цілий мікрорайон, і там дуже проблемне місце, тому, яке потребує роботи, але тендер вже відбувся. Дякую. Ну тут маємо таку скаргу, таке цікаве питання, я думаю, що його якось варто вирішити. Скарга від мешканців будинку по вулиці Орлика, 3. У будинку 40 квартир, і тільки 12 з них користуються централізованим опаленням. Весь тягар лягає за опалення на цих 12 квартир. Прохання вирішити цю ситуацію. Тобто, ну от, дійсно, така цікава картинка, як її можна вирішити. Все-таки більше 50% мають індивідуальне опалення, а тільки 12 не мають. Я знаю, що є ті постанови Кабінету міністрів, вони ж там ліпше знають, як керувати містом, як взагалі теплом керувати, яку задвіжку витягувати, відкручувати. Як це можна вирішити в наших реаліях? Згідно правил, які є на сьогоднішній день, мешканці 100% цього даного будинку 100% повинні звернутися на відвідувачу комісію про відключення. І тоді їм нададуть можливість відключитися і будинок. А якщо є два чоловіка, які кажуть, мені не треба? Так, вони, тут якраз в цьому випадку, таких і є, там є, проживають пенсіонери, які мають субсидію, яким опалення, виходить, значно дешевше, ніж другим мешканцям. І вони, будемо говорити, блокують цей процес відключення цього будинку.
Хоча в тому новому законі, який буде, там зможуть, там, де 50% відключено, там зможуть. Ми зможемо надавати можливість надання на відключення цілого будинку. Не дивлячись на те, що не там хтось буде протестувати. Що це хтось буде протестувати. Добре, а скажіть, будь ласка, чи може, ну, знову ж таки, беремо, моделюємо ситуацію. Якщо є дійсно люди, які одинокі, не мають можливості купити котел і так далі, тобто, бо це ж треба переробити всю систему, правда? Чи можемо очікувати на якусь програму, яка би цим людям допомогла в цій ситуації? Тому що, знову ж таки, ну, 50 проголосувало, а всі остальні можуть бути в такій ситуації критичні. Як в цьому сенсі можна вирішити проблему? Ну, я думаю, що така соціальна програма можлива, але тут треба вже дивитися нам, коли буде закон війде в дію. І ми будемо дивитися і будемо пропонувати. От, для прикладу, мікрорайон там, де СТЕК обслуговує. Очевидно, що ми будемо десь, де не маємо можливості подавати теплоносій, або це, ну знаєте, для двох квартир, то ми будемо відповідно десь сприяти, підтримувати. І приклади такі є, до речі, от зараз Хоткевича 54, так, на Китайська стіна, найбільший будинок в місті Франківську. Вони прийняли рішення 13 під'їздів цілим будинком відключитися від централізованого опалення і проводять газові ці. Місто по мірі можливості сприяє, скажімо, щоб, якщо вже цей будинок ухвалило таке рішення, допомогти, щоб всі війшли в опалювальний сезон. Тобто ми будемо сприяти, ну але це треба робити достатньо так послідовно, і треба дивитися по мікрорайонах, де чому так і в законі десь передбачили, що там, де більше 50%, ну парадоксальна ситуація, буває дві квартири, три квартири в багатоквартирному будинку, і не можна їх відключити, і маємо централізоване опалення подавати. То краще їх 2-3 квартири допомогти людям і відключити, і не витрачати коштів на обслуговування цих мереж, на і таких випадків є дуже багато. На теплоносій? Так, на доставку тепла і так далі. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, а взагалі яка форма, вірніше, яка зарплатня у підприємств, де зараз така величезна кількість вакансій, місць? Тобто, можливо, наші глядачі, хтось захоче до вас працювати. Користуючись нагодою, скажу, що наше підприємство остро потребує працівників робочих професій. Це слюсарі-ремонтники, це електрогазозварювальники, так, це електрики. Середня заробітна плата по підприємству 7,5 тисяч гривень на сьогоднішній день, але є так само введена форма прогресивної плати. Тобто по підготовці до опалювального сезону ми даємо людям преміювання. Однозначно, бо тому що на ринку робочих професій ми бачимо, які сьогодні дають зарплати, які отримують у приватних компаніях, в тих самих будівельних галузі. Ми мусимо зберегти ці трудові колективи, мусимо зберегти тих спеціалістів і набрати нових, щоб вони могли працювати. Ну, відтік кадрів цього року досить відчутний, в зв'язку з тим, що дуже багато людей виїжджає за кордон. У нас десь порядка 40 чоловік звільнилося з роботи, ми бачимо, що відтік кадрів, а якщо взяти тих людей, які прийшли на роботу, то десь чоловік 8 прийшло на роботу. Тобто є прохання до мешканців міста, що робота є і зарплата. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте з навчальними закладами? Ну, училище в нас є, тобто є все-таки робітничі професії, і знову ж таки це програма міста, тому що, ну, знову ж таки, уряд скинув це все на плечі міста, і от чи йде якась розмова щодо... Співпрацюємо з училищами, співпрацюємо якраз, що стосується газоелектрозварників. У нас хлопці є на практиці кожен рік. Один чоловік з тих хлопців, який закінчив училище, лишився в нас. Правда, є такі випадки, коли лишаються після закінчення училища в нас, працюють 2-3 роки, здобувають певну кваліфікацію, вміння, ну, і автоматично шукають собі вже кращої своє роботи. Клеймо, десь. Да, і вже шукають кращої роботи. Є такі. Ну, є зараз можливість знову ж таки так звернутися до глядачів, щоб вони. Але відверто кажучи, як на мене, оцей от потік від що люди їдуть за кордон, ми все рівно рано чи пізно повернуться. Можливо, повернуться ще краще без спеціалістів. Руслане Романовичу, позиція голови щодо страйку профспілок. Скажіть свою думку. Ну, я був на страйку профспілок, освітян, лікарів. Ну, ви знаєте. Ця ситуація з кожним роком все гірша і гірша, і тому профспілки вийшли. Міська рада підтримує також звернення профспілок 25 жовтня, коли буде відбуватися сесія міської ради. Але той парадокс, він достатньо великий в області. І зараз є заборгованість перед освітянами. Ну, на щастя, в місті немає, тому що ми за рахунок
коштів міста закриваємо заробітні плати і навіть премію до Дня вчителя змогли виплатити. Але сьогодні проблема надзвичайно велика і тарифікації. Ну, для прикладу, що я маю на увазі? От нещодавно був в геріатричному пансіонаті минулого тижня. Від собі людина, яка працює з старшими людьми, які попали в такі обставини, отримує 2700 гривень на руки. Це людина, яка з ранку до вечора, важка робота, надзвичайно, і психологічна і важка, так, морально. Це отримує 2700 гривень. І навіть ту заробітну плату невелику. І так ми затримуємо, ну, тобто ми, мається в виду, влада затримує виплату. І таких питань надзвичайно багато. Освіта, охорона здоров'я, інші. Сьогодні, 17 числа відбудеться акція в Києві. Всі профспілки з'їжджаються до Києва, де будуть звертати увагу на це питання. Ну, я вважаю, що ця влада теперішня, от я мав можливість бути народним депутатом України, коли був режим Януковича. Вони діяли прямо. Ну, закон про скорочення шкіл, лікарень, тобто вони ухвалювали такий закон, це було прямо. Ця неукраїнська влада сьогоднішня, вона діє дуже хитрими, неукраїнськими методами. Ви самі до цього дійдете. Або ми уріжемо кошти і зробимо обставини, щоб ви скорочували примусово лікарні. Примусово добровільно. Такий, знаєте, такий характер. І ми бачимо, що зараз це відбувається. Я про це говорив на мітингу, говорив вчителям, говорив лікарям, що це позиція достатньо така, ну, продумана, але вона призведе до того, що ми втратимо лікарський потенціал, освітянський потенціал. Тому що якщо людині не дати заробітну плату, невчасно виплачувати, то у нас збереться, і так багато людей наших роблять. І вже зараз проблема в наших лікарнях почалася, проблема з медсестрами, проблема з санітарками. Зараз вже починається з лікарями, бо вже зараз литовці, поляки роблять різні програми. Роблять це для того, щоб не відтік. Відтік чехи, які кажуть, приїжджайте до нас, перекваліфікація, вивчення мови, і ви будете в нас працювати. Тому що цей проблем. Ну, тому що в них теж є свої проблеми. Так? Є свої проблеми і це є відтік. Тому... Тут, якщо ми не захистимо своїх власних фахівців, тоді... Тому от задають багато питань там, щодо дворів, щодо там, доріг, щодо іншого. Зрозуміло, що це треба зробити. Але коли ти поставиш на терези вчасно виплати заробітну плату і втримати людей, і, скажімо, десь, можливо, ну, не доробити ту дорогу і двір, ну, треба вибрати те, що найголовніше, щоб люди мали заробітну плату, щоб люди відчували захищеність. Нехай не на державному рівні, то на місцевому рівні. Руслане Романовичу, знову ж таки, до вас апелюю. Ви маєте можливість зустрічатися з прем'єр-міністром тоді, коли от відбуваються ці з'їзди як асоціація міст. Ну, їм ж про це говориться. Знаєте, чи це пуста марна трата часу? Постійно піднімаємо, але ми навіть вже втомилися піднімати, але не то, що втомилися. Ми навіть от з міським головою Тернополя час від часу зізвонюємося. Дуже часто я запитую, тому що Сергій Надал, він більше вже є мером, вже другу каденцію. Є можливість хоча б з кимось порадитися, бо який би ти розумний не був, але все рівно всього не знаєш. І він каже, Гройсман до прем'єрства і Гройсман після прем'єрства – це дві різні людини. Тобто, так ми їздимо в Вінницю. Каже, що три. Людина до міського голови і до прем'єрства. Знаєте, ми думали, що людина, яка була міським головою декілька каденцій, яка розуміє місцеве самоврядування, буде іншу риторику займати. Але, видно, та система настільки сьогодні і тих фінансових важелів, ну, на останній зустрічі в Тернополі це просто було «піднімайте податки, перевірки». Ну, тобто, я цього, ну, скажімо, не розумію. Я розумію створення обставин для того, щоб бізнес розвивався. Створення, ну, не можемо ми піднімати на 100% плату за землю, на 100%, ну, мається на увазі, ну, по максимуму ставити податок на нерухомість. Тобто, ми просто змусимо бізнес і так в тіні, змусимо йти ще більшу тінь. Нам треба створювати умови
програми енергозбереження, тобто те, що може створювати. Ну, на жаль, не розумію сьогодні. Навіть от НКРЗ, яке регулює тарифи, сьогодні була така цікава думка одного з політиків, який казав, що от НКРЗ – це є структура, яка от є постачальник і є споживач, яка має просто їх, так би мовити, домовитися, тобто сказати, ці хочуть стільки, ні, забагато, ці менше дайте, але виходить по-іншому. Домовленість є з постачальниками, ті ставлять свої тарифи, а ви собі там голову мажте чим хочете і маєте це виконати. Тобто, ну, просто правління, напевно, щось є у нас, якась проблема загальна, правда? Риторика на державному рівні, я думаю, що вона всім відома. Міські бюджети отримали додаткові кошти. Ці кошти треба витрачати на ці комунальні підприємства, які є в розпорядженні міста. От риторика така, а то, що є тарифи, які не відповідають дійсності, на сьогоднішній день мало кого цікавить. Так що тут панове, дякую. Маємо два телефонні дзвінки. Давайте послухаємо ще наших глядачів. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Алло, добрий так. Вечір. Добрий вечір вам. Пане Руслане, я рада чути вас, але в мене таке запитання. Прошу. От я недавно була з вами на зустрічі, і моя фамілія Богдана Бутюк. Я лишилася вдовою інваліда Чорнобиля першої групи, першої категорії. І вдовою інваліда війни, і вдовою Чорнобильської трагедії першої групи, першої категорії. На даний час, вже 4 роки, як чоловік помер, і я не можу добитися нічого. Практично у мене все викрадено. Розумієте, викрадені всі пільги. Наприклад, на газ у мене пільга 11 гривень. Де ви бачили, у мене має бути на зимовий період, на місяць, на індивідуальне опалення, 234 куби газу, а в мене на 11 гривень, тобто 2 куба газу. Розумієте, наскільки йде тиск на сім'ю? І я не думаю, що тут замішані тільки місцеві органи. Тут замішана поліція, яка побачила, що у чоловіка були дуже великі пільги, розумієте? І хтось сумісно викрадає ці пільги, і тому родина знаходиться під великою загрозою. Я дуже прошу, завтра я підійду до вас, щоб ви мене прийняли і все належно вислухали. Добре, обов'язково. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. Ми маємо наступного глядача. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Так, так, слухаємо вас. Можна говорити? Да, прошу, так. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Хто вас турбують власник гаражу гаражного кооперативу «Соколи»? Руслан Романович, скажіть, так. Будь ласка, коли буде вирішуватись питання повернення цієї земельної ділянки до власності міської ради? Тому що нам відомо, що є вже рішення судів, що це є землі міської ради, але розпоряджається ними зараз Лучинецька. Чи буде якісь круглі, цілі, яким чином ви вирішували цю проблему, яка є нагальна, там 1500 гаражів? Я знаю. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Якщо в нас є ще телефонні дзвінки, будь ласка, скажіть мені. Немає, дякую. Ну, по Соколах буде такий круглий стіл, тому що потрібно зібрати вовчинці, потрібно зібрати гаражний кооператив Соколи, міська влада відповідно, і будемо обговорювати власник заводу «Позитрон», пан Каспорук. Я думаю, що ми зберемо всі сторони і подумаємо, тому що є рішення суду, є і апеляція, яку виграли. Звісно, що село подало ще касацію в касаційний суд, і це їхнє право, але є законне рішення сьогодні, яке передбачає, що ця територія належить місту Івано-Франківську. Тому ми такий круглий стіл найближчим часом зберемо, ініціюємо. Ви знаєте, що ми підтримували позицію гаражного кооперативу, ми підтримали, наші юристи на всіх судах були і підтримали позицію людей, і ми готові знаходити якийсь компроміс. Дякую, Руслан Романович. Маємо ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Говоріть, якщо ви на зв'язку. Немає, так? Немає у нас телефонного дзвінка. Якщо ще можна, транспортний квиток. Буквально декількох словах. Ну, я хочу сказати, зараз почали реалізацію транспортного квитка, то електронного квитка. Зараз пільговий квиток виробляємо. В першу чергу, в другій черзі це будуть студенти, учні, третя черга це будуть уже всі мешканці Івано-Франківська, паралельно купляються валідатори. В основному це комунальний транспорт. Почнеться з комунального, хоча я сьогодні зустрічався з головою асоціації
приватних перевізників, вони теж готові долучитися на другому етапі до реалізації електронного квитка. Тому ми над цим працюємо. Прохання записуватися на гарячу лінію 1580. Є 10 центрів, в тому числі, наприклад, на базі Теплокомунерго. Там, де є люди, там, де є дотичність до людей, ми поставили можливість, закупили техніку, де буде виготовлятися ця карточка, яка буде мати можливість безкоштовного і проїзду, і... Пане Руслане, дякую. Дякую, панове, вам двом, тому що ми завершуємо наш ефір. Він швиденько пролетів. Дякую. До нових зустрічей, до нового тижня. Бажаю вам успіху. Ну і хочу нагадати, що Руслан Марцинкий, міський голова Івано-Франківська, а також Руслан Гайда, директор Теплокомуненерго. Якщо у вас є запитання, шановні телеглядачі, телефонуйте впродовж тижня до нас, і всі запитання можна буде висловити і запитати міського голови. Дякую. На все добре. Дякую. На все добре.